нашого національного музею меморіалу Тьома Нолонського. Сьогодні ми поговоримо про актуальну сьогодення тему в місті Зундр в геополітичному становищі 1918-1923 років. Як цю державу, як це державно бачили Франція, як цю державу бачила світова, яка її роль в світовій геополітиці, який зміст її був утворення. І сьогодні я дозволю вам представити кандидата історичних наук, співробітника кафедри новинної історії зарубіжних країн та Америки, Ганну Меланію Птичку. Тож прошу до виступу. Дякую за представлення. Ще раз повторюю, мене звати Ганна Птичка. Я працюю на історичному факультеті Львівського університету імені Івана Франка. І як ви бачите, тема моєї сьогоднішньої доповіді – це антимурали Зундр у контексті антибільшовицької боротьби 1919-1923 рік. Перш ніж переходити власне до контексту боротьби проти більшовиків, я думаю, доречно було би зупинитися на самому терміні антимурали, оскільки він, можливо, є не до кінця для всіх зрозумілий, і, можливо, навіть якщо комусь зрозумілий, то просто нагадаємо його суть. Отож, антимурали – це термін з латинської фортифікаційної термінології, і він означає буквально, якщо його перекласти по-українськи, передмур'я, тобто те, що знаходиться перед муром. Тут ми якраз бачимо таку приблизну схему ілюстрації. Маємо загальний такий великий мур, основний фортифікаційний, і такий невеличкий, сказати би, перестінок, який, власне, повинен приймати на себе перший удар ворога і зупиняти його, робити йому певні перешкоди. І якщо ми логічно подумаємо, то зрозуміємо, що цей маленький перестінок, це передмур'я, приймає перший удар від ворога, і само собою зазнає найбільших руйнувань в ході атаки. Ось, цей термін досить древній, він згадується ще у Біблії, само собою, що Біблія була написана єврейською мовою, потім перекладена на греку і щойно тоді на латину, але в книзі «Плач Єремії» цей термін «передмур'я», він вже згадується. В латинському варіанті там дійсно написано «антимурале», а в перекладі Івана Огієнка українському, власне, ми можемо знайти термін «передмур'я». В даному контексті тут йдеться про Ізраїль, конкретно про Єрусалим, як передмур'я, такий собі форпост істинної віри. Отож, в декількох словах я згадала про передмур'я як такий фортифікаційний термін, а тепер розповім про нього як про термін геополітичний, а конкретніше про передмур'я антимурале християнітатіс, тобто передмур'я християнства. Знову ж таки, з попередніх слайдів можна зрозуміти, що йдеться про якийсь такий фортифікаційний захист християнства від зовнішніх нападів. І тут, власне, бачимо картину хорватського художника Фердо Клікереза «Антимурале християнітатіс». І, як неважко здогадатися, ця жінка, яка з цим фламбергом стоїть і б'є різноманітних людей в тюрбанах, це, власне, і є Хорватія, яка являє собою, в даній картині, передмур'я християнства. Так, вона, власне, захищає Європу від татар і турків. А саме йдеться в даній ситуації про період 16 століття, коли, власне, турки наступали на Європу і, суто технічно-географічно, вони наступали через Хорватію. І, відповідно, хорвати брали активну участь в боротьбі проти цих турків. Навіть один із римських пап назвав конкретно Хорватію передмур'ям християнства. Тут є дуже такий цікавий момент. Оскільки картина 1892 року, ми тут дійсно бачимо, що ця жінка, так, вона б'є цих татар і турків, і там позаду видніється церква, це така алегорія собору Святого Петра в Римі. Але цей собор знаходиться на останньому, на задньому плані.
А значно ближче цієї жінки знаходяться люди. Вони стоять буквально зразу за її спиною, і це не прості люди. Якщо придивитися, то можна побачити, що вони змальовані, ну, скопійовані буквально з картин, з портретів відомих європейських мислителів. Там в самому куточку зліва, прямо під куполом собору, в темряві стоїть Рене Декарт. Зразу недалеко від нього з такою жовтою, ну не знаю чому жовтою перукою, Ісаак Ньютон. Далі, якщо ми подивимося по праву сторону від Хорватії, там вже стоїть Данте Алігієрі і над глобусом схиляється астроном. І відповідно це, ну, скоріше за все, Галілео Галілей. Тобто йдеться про те, що в 19 столітті цю ідею антиморалі вже бачили не як захист християнства, а як захист європейської культури, її надбань від східних варварів. І в цьому контексті собі потрібно дуже добре запам'ятати. От. Тут ми, власне, знову ж таки, вертаємося ще до такої термінологічної складової, як в геополітичному розумінні можна перекладати по-українськи на інші мови цей термін антиморалі. В українській мові, як правило, вживається термін передмур'я, але він є такий трохи все-таки незвичний, тому дуже часто можна почути, наприклад, словосполучення бастіон Європи, форпост Європи, щит цивілізації, ну і так далі. В польській мові прижився термін «пшедмуже», в французькій «гампар» і в англійській можна зустріти термін «булварк». Отож, переходимо вже до таких більш тем, пов'язаних зі Східною Галичиною. Це польська концепція передмур'я. Польщу так само називали передмур'ям Європи досить тривалий час, з 15 століття орієнтовно. І такого найбільшого розквіту ця концепція набула саме в 17 столітті, коли Ян III Собєський спричинився до перемоги поляків під Відним. От відтоді ця ідея Польщі як захисниці європейського світу набула значного поширення, і, як я вже казала, в 19 столітті трансформувалася от ідею захисту не конкретно християнства, а вже цілої європейської культури. От тут ми бачимо Карла Маркса, який дуже любив прославляти Польщу і її заслуги перед значить, європейським суспільством, і він виступав, дуже любив виступати знову ж таки на різноманітних мітингах чи зустрічах з нагоди польських повстань. Тут ми бачимо, що в нього був виступ 22 січня 1867 року. Я собі отак от стану, щоб всім було краще видно. От. І відповідно 22 січня 1863 року розпочалося польське січневе повстання. Ну і Карл Маркс регулярно на річницях цих польських повстань виступав. І отут от, власне, ми бачимо, що він стверджував, що Європі залишається тільки одне з двох на вибір. Або азіатське варварство під проводом москалів впаде їй на голову як лавина, або мусить вона відбудувати Польщу, відгороджуючись таким чином від Азії 20 мільйонами героїв і отримуючи вільну хвилину для того, щоб здійснити суспільні перетворення. От, тобто, знову ж таки, ця ідея боротьби поляків за християнську Європу, вона перетворюється вже в ідею боротьби поляків за Європу ліберальну. І, відповідно, ця ідея стає однією з таких цеглин, одним з таких наріжних каменів в будівництві польської національної ідентичності. Тепер кілька слів скажемо про український міф передмур'я. Він є значно менш популяризований, аніж польський, бо поляки про це дуже багато говорять в своїй історіографії і в хорватському просторі. От, тим не менше, українців так само є дуже такі древні традиції, пов'язані з передмур'ям. Зокрема, в 1323 році польський король Владислав І Локетик полистів до австрійського папи, до авіньонського папи, писав, що щитом проти татарських орд є Галицько-Волинське князівство. От особливого поширення ця ідея набула вже в козацький період. Це, зокрема, кінець 16-го, початок 17-го століття, коли козаки
об'єдналися під проводом Вайди Вишневецького, ну і вже його наступників, і активно ходили в походи на татар і турків. Ну, ці походи, як ми знаємо, були доволі успішними. Ну, само собою, що вже в період руїни, після війни Богдана Хмельницького, само собою, гетьмани правобережні, лівобережні між собою воювали, вони дуже часто залучали до цієї боротьби так само татар і турків. Тобто вони вже ну, не стільки боролися з цими іновірцями, скільки з ними співпрацювали, але власне ідея передмур'я, козацтва як такого передмур'я бастіону Європи, вона збереглася. І навіть Іван Мазепа в листах до європейських імператорів, лідерів, писав, що козацтво є бастіоном цілого християнства, тому що на цей час вже був оцей досвід руїни, коли козаки співпрацювали дійсно з татарами. Ну і на сьогоднішній день козацький міф, він так само активно вписується в таку масову культуру. Тут ми бачимо фрагмент із коміксу «Даогопак», який фактично виходить до сьогоднішнього дня. І тут так само такий от досить міфічний образ козака, який бореться власне з татарами і турками. Актуалізація цієї ідеї захисту православної віри від мусульман, вона актуалізувалася, ну, ця ідея актуалізувалася вже в 19 столітті, знову ж таки, зокрема, завдяки Михайлу Грушевському, який в своїй «Історії України Руси» в першому ж томі писав, що прийшлося українському народові у своїй боротьбі зі степом відіграти почесну роль за оборону європейської культури від азійських орд. Тобто тут вже не йдеться ні про віру православну, ні про християнство, а саме про європейську культуру. Ну і вже період Першої світової війни Україна, на думку Івана Кулія, колись зі своїми запорізькими козаками була бастіоном проти московитів, турка і татар, і тепер може стати твердиною проти окозачування Європи. Ну, ця брошура, в якій Іван Кулій про це писав, вона була видана у Відні в 1915 році, тобто само собою на території центральних держав, а отже була спрямована проти Росії. Під терміном окозачування ми повинні розуміти русифікацію. І тут Іван Полюй дуже добре зіграв на, власне, не на українських уявленнях, а на європейських уявленнях про козаків. Якщо хтось дивився кіно «Шерлок Холмс. Гра тіней» з Робертом Дауні-молодшим, тим, котрий залізна людина, то ви, напевно, бачили, можливо, пропустили момент, коли Шерлок Холмс заходить до ворожки. От, він з цією ворожкою спілкується і тут починає раптом битися з якимсь козаком, який падає на нього зі стелі. І потім його питають, як ви здогадалися, що він тут присутній? І цей Шерлок Холмс, значить, починає перелічувати, що тут пахло оселедцем, тут пахло значить, самогоном, астраханським якимсь, там була якась там волосинка з якогось там астраханського кожуха і ще щось таке. Тобто козак – це такий зарізяка, який може прийти і всіх от просто взяти порубати, який постійно знаходиться під алкоголем, який, як правило, закушується оселедцем. І цей козак, він, власне, є таким, ну, до певної міри, навіть уособленням більшовика. Тобто, коли після більшовицької революції європейці боялися більшовиків, що більшовики от прийдуть і зараз всіх порубають, то ці більшовики їм, власне, уявлялися у вигляді оцих от російських козаків. Ну, само собою, що не йдеться про козаків запорозьких, як правило, це донські козаки, так само інше російське козацтво, але коли європейцям розказували, казали слово «козак», вони, як правило, собі уявляли, власне, цих росіян-зарізяк. І тут, власне, Іван Полюй каже, що Україна разом зі своїми козаками буде проти цього окозачування Європи боротися. Ось. І тут, власне, вже переходимо конкретно до Зуми і до Східної Галичини, станом на початок 1919 року. Як ми знаємо, в цей період Українській Народній Республіці, ну, Українська Народна Республіка вже фактично відступила з Києва, більшовики продовжували наступати на захід. Більшовицький уряд в Петрограді не приховував свого бажання здійснити світову революцію, і відповідно європейці боялися, що такі самі безпорядки, які відбуваються в Росії, відбувалися на той момент, просто будуть перенесені в Європу.
І більше того, європейські робітники, європейське населення, яке було стомлене війною, люди бідували, ну, вони просто легко велися на ці комуністичні гасла, ну, популістські комуністичні гасла. Популізм, він завжди є популярний саме в період, коли людям тяжко, коли йде війна, коли потрібно від чогось відмовлятися і затягувати паски. І, відповідно, європейці боялися, що дійсно по континенту прокотиться така хвиля більшовицьких революцій. Ці побоювання частково здійснилися, коли в 1919 році, в березні, в Угорщині, власне, відбувся більшовицький переворот і було встановлено так само більшовицьку комуністичну владу. Якщо ми подивимося на цю карту, ми побачимо, що Угорщина, вона там синім зображена, нині написано 1920, вона відділена від України, Української Народної Республіки, а ми бачимо, ми пам'ятаємо, що Українська Народна Республіка вже практично окупована більшовиками. Угорщина відділена від української території таким дуже невеликою смугою територій, які на той момент, власне, займають зайняті Західноукраїнською Народною Республікою. Тобто там виходить, що Західноукраїнська Народна Республіка є таким невеличким перестінком між Великим Більшовицьким морем і Угорщиною, яка, власне, так само перейшла на цю темну більшовицьку сторону. Відповідно, в європейців постає дилема, безумовно, що Галичина є дуже важливим елементом в боротьбі проти більшовиків. Але як зробити так, щоб Галичина, власне, цю боротьбу могла успішно вести? Чи визнати незалежність Західноукраїнської Народної Республіки, щоб українці захищали свою землю, чи передати цю територію під владу Польщі? І відповідно ця дилема мучила багатьох європейських політиків. Тут маємо знову ж таки цитату українського громадсько-політичного діяча і навіть трохи історика Павла Лисяка, який казав, що Галичина являється ключем до входу зі Східної Європи до Центральної і Західної Європи та навпаки. Хто посідав Галичину, той мав доступ до Угорщини, до Чехії, до Польщі і Румунії, а тим самим до цілого вінця держав, які становлять ядро так званої Мітель Європа. Це він писав уже постфактом з 1920 року. От, і зважаючи на оцей страх перед більшовизмом, як українські, так і польські представники намагалися переконати європейців, що саме їхня країна успішно захистить континент від більшовицької загрози, але необхідною умовою для цього є передача їм Східної Галичини. Тобто поляки казали, ми захистимо Європу від більшовизму, передайте нам Східну Галичину. А українці галицькі казали, навпаки, дайте нам Східну Галичину, і ми будемо на цій території захищати Європу від більшовиків. Тут ми бачимо польську карикатуру з журналу «Щутек». Він видавався у Львові, був таким дуже пропольським, навіть пропілсудським, можна сказати. І тут ми бачимо таку Польщу, вона така дуже намальована дуже схематично, можливо, не до кінця пропорційно. Ось вона така худа, втомлена, з мішками під очима, і вона, значить, стримує двері, через які ламаються оці більшовицькі зарізяки. От. Щодо українських зображень цієї боротьби проти більшовиків, то їх насправді дуже мало. І мені навіть практично не вдалося от конкретно знайти якогось аналогу попередній карикатурі. Справа в тому, що українці станом на 1918-1920 роки, вони мали насправді дуже багато чим займатися, відповідно, на те, щоб малювати карикатури і публікувати їх у пресі, часу і ресурсів практично не залишалося. Тому, якщо ми беремо навіть якусь там сатиричну пресу періоду Зунер, то вона є дуже і дуже слабо представлена. І, як правило, в цій пресі висміюються якісь внутрішньополітичні злободенні питання, а не геополітичні різноманітні проблеми. Ось тут ми маємо чи не єдиний власне такий приклад українського зображення тих подій. Це «Світовий мир на Україні», карикатура, яка була власне натхненна Гасенком. Там внизу написано Гасенко, тобто що це його ідея.
І видана вона була у Відні. Є ще німецький варіант цієї карикатури, на якій всі терміни там, чи слова написані по-німецьки. Тут ми бачимо, що українці дійсно неподібні, скоріше, на бастіон Європи, тому що вони самі оточені з усіх сторін. Тут ми бачимо і поляків, і угорців, але і румун. Але найбільший все-таки ворог – це Росія. Вона навіть фізично найбільша. І наступає вона не тільки на українців, а, здається, грозить усім тим, хто там на цій карикатурі зображений далі. Тепер стосовно того, наскільки українці, власне, в контексті попередньої карикатури мали час і можливість, власне, боротися проти більшовиків. Ми тут маємо цитату Михайла Лозинського, українського дипломата в Парижі, який казав, що члени делегації, які мали зв'язки в кругах мирової конференції, йдеться про Паризьку мирну конференцію, відповідали, що коли мирова конференція взагалі цікавиться нами, тобто українцями, то тільки зі становища боротьби з більшовизмом, як соціально-культурною небезпекою для Європи. І тому треба висувати на перше місце, власне, цю сторону справи. Коли ж ми будемо говорити тільки про наше національне визволення, то з нами і говорити не захотять. Тут, власне, йдеться про те, що в міжнародній політиці немає такого поняття, як альтруїзм чи якась дружба, абсолютно не підкріплена ніякими взаємними вигодами. Йдеться про те, що європейські політики хотіли, аби більшовики не дійшли до їхніх осель. А українці, відповідно, мусили їм це запропонувати. Якби українці висловлювали тільки вимогу самостійності, тому що ми, от українці, ми от хочемо самовизначення, тому що нам важко жити під російським ярмом чи під польським, то європейців така риторика б навряд чи зацікавила, і, відповідно, навряд чи європейці дали б українцям хоча б яку-небудь підтримку. Подібну тезу висловлював так само Павло Лисяк, що не лежала українцям, власне, в період національно-визвольної війни в серці ніяка так звана роль оборонців західноєвропейської культури перед інвазією Сходу. Ми тоді були з самих початках нашої революції. Мілітарна сила більшовиків була на весну 19-го року мінімальна, а ми боролися, перш за все, за наше національне визволення. Тут, однак, не варто казати, що українці там якісь егоїсти і не хочуть захищати європейську культуру. Потрібно зробити таку невеличку обмовку, що насправді оця ідея передмур'я Європи, вона була перш за все таким політичним конструктом, який використовувався, по-перше, для того, щоб переконувати союзників, загалом, наприклад, західноєвропейські багаті країни, в тому, що вони повинні дати, власне, цьому передмур'ю Європи гроші, військове забезпечення, якісь спорядження, бо ми ж передмур'я Європи, ми ж вас захищаємо. І, по-друге, цей конструкт передмур'я Європи відігравав дуже важливу роль, власне, у формуванні власної ідентичності і власної нації. Йдеться як про українську націю, так і про польську, які, відповідно, формувалися на підставі ідеї передмур'я. Тим не менше, маємо тут плакат польської армії у Франції, яку очолював досить відомий Юзеф Галлер, генерал. І вона була створена в 1917 році, ще задовго до завершення Першої світової війни і задовго до утворення ЗУНР. І оскільки Франція дозволила створити на своїй території подібну армію і забезпечувала її фактично всім необхідним, то з цього можна зробити висновок, що європейці вже з самого початку зробили ставку саме на Польщу, як на передмур'я Європи проти більшовизму. І коли армію Юзефа Галлера, власне, відправляли до Польщі в 1919 році весною, то перше, власне, для чого її туди відправляли, це мала би бути теоретично саме боротьба з більшовиками. І, відповідно, потім, коли армію скерували на боротьбу проти галицьких українців, вже, відповідно, були претензії до поляків у зв'язку з тим, що армія Юзефа Галлера використовується, грубо кажучи, не за призначенням. Вона би мала бути скерована саме для боротьби проти більшовиків. Ось
ситуація з вибором передмур'я Європи, а саме, як я вже тільки що сказала, Європа вибрала передмур'ям Польщу, як таку найбільш надійну країну на той час. Ситуація змінилася в 1920 році. Тут ми бачимо карикатуру з українського, одного з дуже рідкісних сатиричних журналів під назвою «Їжа» 1920 року. І ми тут бачимо Європу, яка, ну, там внизу написано, що вона прокидається і каже, немов горіли чимось смердить. Ох, батечки, то це ж мій шлейф загорівся. І тут, власне, йдеться про Україну і Польщу, які, власне, беруть участь в польсько-радянській війні. Радянські війська наступають. Польща, яка цю війну фактично сама спровокувала, терпить дуже страшну поразку. І, ну, фактично, до чуда над Віслою ніхто не мав надії на те, що більшовиків вдасться зупинити. Саме тому оцей відступ більшовиків з-під Варшави назвали чудом, тому що ніхто в це, так чесно кажучи, не вірив вже. Відповідно, під впливом цієї ганебної поразки, ну, на перших порах, європейці дуже розгнівалися на поляків. Ну, звичайно, в кінцевому результаті війна закінчилася для поляків позитивно, але європейці все-таки, ну, були якби розчаровані і ображені на те, що їм довелося, ну, фактично декілька місяців жити в перманентному страху, що більшовики все-таки завоюють Польщу і підуть далі в Німеччину і в інші європейські країни. А відповідно, поляки були покарані. Під час конференції у СПА в липні 1920 року європейці нагадали полякам, що насправді Східна Галичина не є інтегральною частиною Польщі, хоча поляки її вже встигли окупувати, а вона є все-таки ще не визнана, її доля ще не визначена. А межі Польщі проходять от безпосередньо по річці Сян і навіть трохи-трохи на захід. Зважаючи на це, українці вирішили висунути власну концепцію влаштування долі Східної Європи. Тут потрібно згадати про українського дипломата Степана Томашівського. Томашівський був істориком, і, як він сам, власне, стверджував, він бачив ситуацію дещо так згори. Тобто, якщо політики бачать те, що відбувається тут і сьогодні, то історик, на думку Томашівського, власне, міг бачити те, що відбувається в перспективі минулого і частково навіть зазирати в майбутнє. Відповідно, він висловлював ідею створення нейтральної держави з західноукраїнських земель, держави, яка би творила буфер між Польщею і Росією. Про такі прагнення Томашівського ми довідуємося з листа Антона Петрушевича, це був син Євгена Петрушевича, який перебував разом з Томашівським у Парижі в українській місії. Ну і передавав своєму батькові в листах всі події, які в місії відбуваються, ну і знову ж таки ці концепції Томашівського. Значить, до складу цієї держави, на думку Томашівського, мала війти Галичина, тобто територія, яку, на яку Західна Українська Народна Республіка вже і так претендувала, Холмщина, Волинь і Поділля, аж до Кам'янця Подільського і навіть Закарпаття. Візуально це виглядало отак. Там попередньо ми бачили більш-менш територію Зудр, зображену на цій карті. Ну, тут так само якихось чітких кордонів само собою встановити, ну, практично неможливо, тому що це концепція висловлена в кількох словах і не конкретизована. Але якщо ми подивимося на оці от території, а я спробувала замалювати усі території, названі Томашівським, то ми бачимо, що Західноукраїнська Народна Республіка стає такою дуже великою і розтягнутою країною, яка практично повністю закриває Польщі доступ до Росії. Ось тут ми маємо тільки такий невеличкий шматочок на самій півночі. І за таких обставин дійсно така українська галицька держава могла би становити такий, ну, дійсно військовий буфер між Росією і Польщею, а також рештою Європи. Ця концепція, само собою, не була прийнята європейцями, оскільки вони після поганого досвіду з Польщею, коли Польща мало не програла битву під Варшавою,
Європейці вирішили, що краще більше не організовувати ніяких антибільшовицьких наступів, ніяких антибільшовицьких воєн. І краще вже, щоб ті більшовики якось там вже самі між собою билися і влаштовували свої справи. Відповідно, ні на які прагнення українців організувати нову антибільшовицьку кампанію чи якусь там буферну зону вже ніхто серйозно не реагував. Тим не менше, українці не залишали спроб власне таку буферну зону утворити. І тут ми власне бачимо, що український делегат Йосафат Жан, він, до речі, був священником, він приїхав власне з наказу українського уряду до Парижа в 1922 році і через свої церковні зв'язки записався на аудієнцію до Фердинанда Фоша. Фердинанд Фош був маршалом Франції, головнокомандувачем союзницьких військ під час Першої світової війни. Ну, з точки зору політичної, він на той час, можливо, вже не мав якогось серйозного впливу, але як, би так сказати, громадсько-політичний діяч, він все-таки був поважною персоною. Його брат, як виявляється, був священником. Ну і відповідно через ці католицькі контакти Йосифату Жану вдалося пробитися до Фердинанда Фоша. І, власне, зав'язалася з ним розмова про визнання незалежності української західної української держави. І, власне, Йосифат Жан сказав Фердинанду Фошу наступне: нехай найвища рада дасть самостійність Галичині, а ми, галичани, не лише зможемо підтримувати свою самостійність, а навіть упорядкувати схід як треба. Тобто українці станом на 1922 рік Західноукраїнська Народна Республіка становила собою еміграційний уряд, який перебував у Відні. І чисто теоретично були ще окремі українські збройні формування, які були інтерновані в чехословацьких таборах для інтернованих і військовополонених. Звичайно, поляки сильно побоювалися, що ці війська все-таки потім можуть піти наступом на Східну Галичину. Але якихось реальних важелів впливу на події у Східній Європі все-таки уряд Петрушевича, ну, чесно кажучи, не мав. Тим не менше, ця така бадьора надія на те, що ми от зараз прийдемо до влади і організуємо хрестовий похід проти більшовиків, вона з якихось дивних причин українців все-таки не покидала. І подібні висловлювання ми можемо чути, ну, фактично, до самого рішення Ради амбасадорів щодо приєднання Східної Галичини до Польщі в 1923 році. Тобто українці продовжували переконувати європейців, що ви нам тільки дайте самостійність, а ми зберемо велику армію, ми захистимо всю Європу від будь-якої загрози, яка тільки може існувати. От. І ще одною такою дуже цікавою концепцією, про яку, напевно, ніхто, а може, ну, може рідко хто чув, є концепція принца Сікста де Бурбон-Парма. Значить, хто він взагалі такий? Як ми знаємо, після того, як помер цісар Франц Йосиф, на його місце став цісар Карл I. Його дружина Зіта де Бурбон була рідною сестрою цього Сікста де Бурбон-Парма. Він був досить цікавою людиною, попри те, що його рідна сестра була дружиною австро-угорського монарха. Він сам служив в союзницькому війську, тобто фактично боровся проти центральних держав, в тому числі проти Австро-Угорщини. І, можливо, саме тому він міг спокійно жити у Франції, ніхто його ні в чому не звинувачував і не переслідував. Тим не менше, знову ж таки, Йосафат Жан, про якого я вже згадувала, зустрівся так само із ним. Він, власне, висловлював ідею про те, щоб відновити австро-угорську монархію, щоправда, без Польщі та Чехії і деяких інших територій, які були окуповані Румунією. От, але натомість приєднати до цих територій Баварію, Галичину і Підкарпатську Україну. На думку цього шановного Сікста де Бурбон-Парми, таке влаштування Східної Європи дозволило би створити, по-перше, надійний, би сказати, такий бастіон проти східних варварів, тобто більшовиків, і так само надійний бастіон проти Німеччини. Ну, само собою, що ця концепція не мала якихось серйозних, би сказати, прихильників і не мала практично ніяких надій на те, що буде здійснено.
Ще одну дуже цікаву концепцію висловив французький політик Едуард Даладьє. З ним спілкувався інший український представник у Франції, Степан Витвицький. Він очолював українську місію ЗУНР у Парижі, власне, з 1921 року по 1923 рік. І він, власне, казав, що Едуард Даладьє зізнався йому під час однієї з розмов, що він, тобто Едуард Даладьє, є великим прихильником Польщі, можна навіть сказати, польським патріотом. І тому він вважає, що ні в якому разі не можна приєднувати Східну Галичину до Польщі, тому що ці от протиборства між українцями і поляками дуже сильно ослаблять Польщу і відповідно зроблять її нежиттєздатною, неспроможною, наприклад, опиратися більшовицькій загрози. І зважаючи на це, Східну Галичину потрібно від Польщі відокремити, створити окрему українську державу. Тепер фактично переходимо до одного дуже такого цікавого міфу, який, можна сказати, що це своєрідне продовження того, про що я тільки що говорила. Тут ми бачимо картинку, яка була створена в 1900, вже дуже багато я говорила про 1900-ті роки, вона мені трохи збилася. Вона була створена в 2014-2015 роках, і на ній зображена Україна в сучасних її межах. І тут ми маємо так само культурні землі і маємо імперію рабів. Посередині знаходиться Україна, але вона чомусь підписана як Роган або Рохан, моє зручніше. Це такий дуже прямий натяк на володаря перснів Джона Толкіна. І як не дивно, але саме в цей період, в 2014-2015 роках, оце порівняння України з бастіоном Європи, власне, через творчість Джона Толкіна, виявилося надзвичайно популярним. І мені доводилося бачити дуже багато різноманітних картинок на цю тему, а навіть поки функціонував український сегмент контакту в інтернеті, там так само було дуже багато різноманітних груп, які були присвячені власне висвітленню українсько-російського конфлікту власне в контексті творчості Толкіна. І зважаючи на це, я би хотіла вам сказати, що історія продовжується. Тобто концепція передвір'я Європи, вона продовжує діяти, причому вона актуалізується в досить незвичних для нас рамках і парадигмах. Тому досліджувати її так, як вона виглядала тоді і так, як вона виглядає тепер, здається дуже актуальним і надзвичайно цікавим. Дякую за увагу. Дякуємо. Нашою доповідачкою історія дійсно продовжується. Сьогодні Україна становить міцний мур, який оберігає Європу від російсько-ординської навали. І ми будемо боротися з цим і будемо стояти до кінця нашим розумом, нашими збройними силами і нашими благими думками. У вас є якісь запитання до нашої доповідачки? Більш автентичні такі українські якісь течії можна чути, тому що протистояння з Європою в нас теж існує певним чином, так? І навіть Кирило-Мефодіївське товариство в своєму статуті десь вже це зачиняло. То чи українці прагнули захищатися від європейських впливів навпаки? Ні, але мова про те, що ми теж і від Європи хотіли би ніби трошки відділятися. Дійсно були концепції не тільки України як передмур'я Європи, а так само як України, наприклад, країни кордонів, країни меж. Була так само концепція того, що Україна є перехрестям цивілізації. Але чи українці прагнули відокремлюватися від Європи, та, скоріш за все... Не відокремлюватися, ставати еталоном. Навіть от під час тої революції звучали
гасла, що ми нагадали Європі європейські цінності. Ні, це безумовно, це безумовно. Справа в тому, що оця, і це дуже багато хто підкреслював, оця от цінність європейської культури, вона особливо чітко відчувається, власне, в момент, коли ви знаходитеся на лінії вогню, коли ви розумієте і конкретно бачите загрозу для цих цінностей і для цієї культури. Тобто Україна і зараз відстоює ці цінності, які які утворила Європа впродовж своєї еволюції. Саме це ми зараз їх і обороняємо, і приносимо за це дуже велику жертву. Дякую всім. Ще раз подякуємо.